Вломився в будинок, викрав цінні речі та більше 150 тисяч гривень. На Прикарпатті поліцейські затримали грабіжника. Ним виявився громадянин Росії. Більше про це наша Вікторія Резун. Чоловік проникнув у помешкання 27-річного франківчанина, розбив вікно, викрав гроші та прикрасу. Поліцейські його затримали того ж дня. Чоловік повідомив, що його помешкання проникла невідома особа та викрала гроші. 800 доларів США, 860 євро та 95 тисяч гривень. Заявник на той момент перебував у літній кухні. 33-річний чоловік тимчасово проживав у Вінницькій області та раніше був засуджений за крадіжки. Окрім грошей з будинку, зникли кілька мобільних телефонів, зарядні пристрої, фотоапарат та ювелірний виріб. Поліцейські вилучили з місця речові докази та за лічені хвилини встановили особу, причетну до крадіжки. Скоївши злочин, чоловік виїхав за межі області. Проте прикарпатським поліцейським спільно з чернівецькими колегами вдалося його затримати. При собі він мав мобільні телефони та гроші. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії слідчими кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану або надзвичайного стану. Наразі чоловіку повідомлено про підозру, суд невдовзі обере міру запобіжного заходу. Для росіянина міра покарання буде найсуворіша, кажуть правоохоронці. Адже такий випадок прирівнюється до скоєння важкого злочину, і на це не впливає розмір та цінність вкраденого.